Пані Ірино, коли прокидалося і засинало довоєнне місто, зважаючи на те, що зараз є комп'ютери, електрика і купа всього іншого. Я вам зараз скажу. Скажіть. Мій татко кінчав роботу в 10-й годині, то є московська 12-та. Він приходив додому, вечерав, перебирався. Мамця вже була готова, вони йшли на спацер. В 10-й годині вечора? Кожний день. Якщо не йшли на концерт, якщо не йшли до театру, то йшли. В свята, то забави, але татку мамчу не брав на забави. А вміло танцювати, вміло себе вести так, як треба. Ну, така ординарна була особа. А хто їх мав виховувати? А якщо говорити про ранок, тобто коли зранку вставали? Не дуже. Рано. Сьома, десята, дев'ята, десь так. Який? Так. Ну, десь 10-й годині, 10-й, так. Тобто пізно лягали і пізно так, вставали? Так. Ну, мені на спацері шифтів 10-й годині. Ну, годинки дві, що найменше. Ти приходив, що пили гарбатку, чи що, ти тоді лягли спати. А спацер був кожен день. Я кажу, якщо не театр, чи якась вистава, чи якась група приїхала, гуралі приїжджали, і ще там, то йшлося туди, то обов'язково, то навіть мови нема. Я шукав інформацію, ви згадували, що до Сокола приїжджали гумористи Тонцю і Шльонцю. Ага, так. Я ніде не зміг знайти тої інформації. Правда? Пару слів скажіть. Це довоєнні, якісь відомі, мабуть, польські гумористи? Ай, Боже, то... Гумористи. Тонцю і... Щепчу. Щепцю. Щепчу і Тонцю. Тонцю, так. З чим то зараз порівняти? Це якщо Штепсель і Тарапенко колишні? Так. Тут є... Їх відразу сказали, що так. Ви їх бачили? Ви бували на їхніх виступах? Ні, тільки на плакатах. На них. Бо вони собі, то не було для дітей, вони собі там дозволяли різні такі жарти і все, що дорослих. То дітям не бажано було того слухати. Але вони були дуже популярні, то всі знали. Так, дуже навіть. Можу знайти про ту інформацію. Візуально, може, якусь ту афішу пригадуєте. Один вищий, другий нижчий. Вищий, так. Щепч був високий, худий, а той був точно як Тарапунька і Щепсель. Так. Цікаво.